Дорогі брати та сестри, добрий ранок! Сьогодні ми звертаємося до важливої розмови Ісуса з Петром після Його воскресіння. Розглянемо місце, яке написано в Івана 21 розділ 17 вірша. Ісус запитує втретє: «Сімоне, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що запитав його втретє: «Чи любиш мене?» І відповів йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої». Коли поснідали, Ісус каже Сімонові Петрові: «Сімоне, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Ісус не нагадав Петру про зречення його обіцянки. Він тричі запитав у нього найважливіші питання, тому що головне не те, що у тебе вийшло чи не вийшло, а любити Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душою, і всією своєю думкою. Тож відкривайте своє серце перед Богом і відповідно до Його запитання: «Чи любиш ти мене?» Нехай наша любов буде не просто словами, а живим свідченням через наше служіння, турботу про ближніх і вірність Господу.